Небесного з назва доповіді така. Нові способи використання шалової кислоти в джинництві. Будь ласка, пане Миколаївич. Пластин. Значить, от
Там написано, як робить рощі, як це все робиться, значить, будь ласка, далі. От обкладка серветок, от такі серветки. Що таке полотенечка ці? Значить, можливо, хто знає, що таке не тканка. Тобто це не паперові салфетки, вони просто розчинилися і все. А от за допомогою таких серветок, і ця серветка поміщається у вулик на 35-45 днів. Вона, кислота осалюється гліцерином. Тобто ця кислота дуже безпечна вже для бджіла. Вона ніяким чином негативно не діє на сім'ї. І знаходячись довгий час у вулику, кліщ пропадає. І саме головне, що у кліща не виробляється звички до щелевої кислоти. До інших різних препаратів виробляється, а от проти кислоти він не може бути стійким. Значить, результати інших пасік. Є в мене є така станція помічна, один на якій на Одесу, там є мій колега, десь приблизно мого возрасту, трошки старший. Але він, як вам сказати, дуже щепетильна людина. Значить, коли він перший раз помістив ці салфеточки, через місяць він відкрив, тільки вслухайтесь, будь ласка, 168 комірок трунів. Вийняв личинки трунів. І на 168 труднях, вибачаюся, зачатки трунів, ви ж знаєте, що спочатки трунів вже не зовсім живий, знайшов аж надто три кліща. Він був ошелешений. І зразу ж замовив слідуючу партію таких салфеток. У вересні, серпні-вересні він знову їх поклав у вулик. І після обробки, контрольної обробки, він отримав результати дуже схожі з моїми, але одна сім'я дала йому 0,36% закліщеності. Це приблизно 10 разів менше, ніж допустимо. От я знайшов такий новий спосіб використання щавелової кислоти, при тому без звикання кліща до неї, без накопичення різних хімічних препаратів у воскі, отак як передо мною Борис Семенович виступав. Тобто це один, я вважаю, особисто вважаю, що це один з дуже непоганих способів боротьби з кліщем. І тому, з вашого дозволу, я розкажу, як це детальніше робиться. От рулончик отакої. По таких серветочок я перемотую по-новому. Чому? Там, тому що внутрі там є циліндр такий невеличкий. От, він не потрібен. Це по-перше. І по-друге, коли щільно змотаний рулончик, він дуже погано просякується, пропитується оцим розчином. Але справа в тому, що оці серветочки, вони досить міцні і бджолки їх не спроможні, не в силі зруйнувати. Слідуючі, будь ласка. А от такі серветки, знову ж таки, це облицовочка, точні бджоли їх задоволені, рвуть і виносять, і собі, що просякнута кислотою ниточка, протягується через весь вулик. Скажіть, будь ласка, виживе там кліщ? Далі, будь ласка. От за допомогою отаких самих простих речей, бачите, ванночка. Саме металева ванночка, внутрі покладена плівка поліетиленова і заливається туди отой рощ.
він говорив, 10, 12, 13, 10 води, 12 кислоти, 13. Але справа в тому, що вона може ця півочка взяти на себе трошки більше кислоти. Тому, от бачите, якщо вгадаєте, то палички із китайських оцих. Передечку для того, щоб легко можна було підтіти і положити на порожній такий самий ящичок, для того, щоб зайве стекло. Значить, півгодини просочується, 20 хвилин стікає, і потім після цього обов'язково щільно, бажано герметично, загорнути його. Я роблю це у мішочки. Потім, коли ви прийшли на пасіку, витягли і там по перфорації, тобто вони відриваються, як обично, і ложите у вугу. Далі. На превеликий жаль, оце фотографія салфетки, після її використання. Значить, справа в тому, що ці салфетки, оті, що перша фотографія, пчоли не спроможні, от бачите, в одному місці, от тільки от тут, от. Вони вигризли кусочок, а більше вони не можуть його помутити, тому що досить щільна тканина, хоч вона й не тканина, але тканина салфетка. Значить, але уявіть собі, що оце ось запропульсоване. Після двох тижнів я поліз, запропульсоване. Я його підняв, розвернув на 90 градусів і ще раз воно пролежало два тижні. От таким чином я використовую ці салфетки, і результати я вам вже говорив. Якщо скажете, що я вам їх виготовив, не можу, в мене немає, як би це сказати, можливості. От. Робіть це самі. Значить, якщо кого я зацікавив своїм виступом, значить, от такі невеличкі червоненькі листочки папірця, тут написано моє прізвище, ім'я по батькові, адреса написана, телефони написані, написана адреса мого сайту в інтернеті і моєї електронної почти. Кому треба буде підійти, я залишу їх біля, там, де біля мікрофончики лежати. Якщо зараз є запитання, будь ласка, я готую відповідати. Будь ласка, мікрофон, будь ласка, беріть. Доброго дня, скажіть, будь ласка, яке місце ви ложите салфетки і в який період? Період медозбору? Перший раз я кладу серветки після того, як тільки почистив, я заношу тілу назад. Я виніс, перечистив і зразу вложив серветки. До акації я їх знімаю. Після акації я ложу ще раз серветки до соняшника, ну на всякий випадок. Ви ж розумієте, що це тільки перший рік я зробив, перший сезон, один сезон. Я забираю їх, знімаю їх перед соняшником. І в кінці середини, десь 15-20 числа серпня місяця, я кладу третій раз і цю повністю достатньо. Тобто в той період, коли немає медозбору? Ну, на всякий випад, знаєте, переживаю. А де саме медозбор? В залежності від ваших вуликів, у мене полурамка, раваті, роксалана, як їх там називають, паливи. Я ложу з самого верху, тобто вони не заважають. На рамки замови. Дякую. Ну, бачите, що у вас на питання? Вулички. До якої температури ви подогріваєте воду для розтворення гліцерина? Для розтворення гліцерина я подогріваю воду до 70 градусів, не більше. І при пропітці желательно 40-42. Ще, будь ласка, запитання. Такой вопрос. Вы сказали, что у пчел нет привыкания к пчелам. Не у пчел, у клеща. Прошу прощения, у клеща нет привыкания к пчелам. На основании чего вы сделали такое? Были какие-то я читаю литературу. И что там пишут? В периодике.
ограничивать привыкание к кислоте. Привыкание к клеща к кислоте. Понятно. Еще такой не совсем может корректный вопрос. Вы сказали, что после контрольной обработки, после контрольной постановки, я так понимаю, этих салфеток, пропитанных щавелевой кислотой, у вас там наблюдалось на 16 семьях. На 12. На 12 семьях, буквально небольшое количество семьях. 11 клещей. Клеща выпавшего. А может это результат неэффективности работающей кислоты? То, что она не действует на клеща, и он не отзывается. Значит, я клещом боролся, прошу прощения, щавелевой кислотой боролся с клещом, а контроль проводил ведь разный. Понятно, спасибо. Будь ласка, ще є запитання.